Сотням рівнян, які чекали на повернення Макдональдса, сьогодні довелося постояти в черзі. Відновлення роботи мережі громадського харчування викликало значний ажіотаж. З кожною годиною охочих поласувати фастфудом лише більшало. Люди юрбилися як у самому закладі, так і чекали їжу на виніс. Я чекала це, я вже думала у Львів їхати, але вже є, то хоч радує. А чому так важливо от саме в Макдональдсі було? Там картопля фрі смачна. З друзями вирішили прийти. Після пар, так скажемо, перекусити. Що сьогодні будете купувати? Я думаю, картошку фрі та бургер. Поки частина рівнян очікували на своє замовлення всередині закладу або біля нього, інші додавали роботи кур'єрам. Хлопці на велосипедах ледь встигали приймати заявки від охочих поласувати мак-меню. Так, да, є багато замовлень, один за одним ідуть. Люди давно ще не їли бігмаків оцих всяких. Скільки за півгодини замовлень у вас? Можете так статистично? Ми більше стоїмо, чекаємо на замовлення, ніж возимо. Одне замовлення півгодини десь чекаємо. Деякі рівняни просто дивувалися такій черзі за звичайним фастфудом, лише фіксували те, що відбувається на камеру та проходили повз. В країні війна, а тут така новина, прям всі сюди. Ми просто проходимо поруч, тобто ми не сюди, так. Ну, не розумію, чому такий ажіотаж, тому що зачекали за фастфудом, мабуть, не знаю. Американська корпорація «Макдональдс» поступово відкриває свої ресторани в українських містах. Почали з Києва та Львова, а зараз розширили географію на інші міста Заходу та центру України. Директор ТРЦ, у якому розміщений рівненський заклад «Маку» Олександр Оверчук, пояснює ажіотаж важливим психологічним фактором. Для кожного рівнянина, мабуть, відкриття «Макдональдса» – це певний такий позитивний знак, що ми повертаємося до більш звичного життя, яке було там до 24-го. Звичайно, це позитивно, тому що більше буде відвідуваність. Ну, а для економіки це відновлення робочих місць, замовлення, сплата податків. Ще одне пояснення великої черги до харчівні – люди скучили за звичними для мирного життя атрибутами. А повернення в місто компанії зі світовим іменем дає надію на якнайшвидшу перемогу та мир в Україні. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.